Незалежно від результатів виборів президента України, позиція Народного фронту незмінна. Ми ніколи не приймемо розвороту з курсу на вступ до ЄС і НАТО, з курсу на державний статус української мови. Народний фронт не прийме капітулянських угод з Путіним, в тому числі в вигляді федералізації, відмови України від Криму чи амністії для терористів. Остаточне рішення щодо будь-яких мирних угод з Росією буде ухвалювати Верховна Рада України. І тільки. Це вимога Конституції. Жоден президент не диктуватиме парламенту України свою волю. Народний фронт ніколи не прийме узурпації влади однією особою. Це наші незмінні червоні лінії упродовж багатьох років, які ми нікому не дозволимо перейти. Не забувайте, що реальна війна проти України триває. Концентрація російських військ на нашому кордоні залишається високою. Ворог чекає нашої дестабілізації. Народний фронт не допустить цього і боротиметься за Україну до цілковитої перемоги. Саме тому ми вимагаємо від кандидатів і політичних сил відповідальності і державницьких позицій. Вимагаємо від обох кандидатів серйозності і змістовної дискусії. Не плутайте вибори президента держави з розвагами і змаганнями на ринку. Ми також звертаємось до колег-депутатів. Ваше робоче місце тут, в парламенті, і парламентська передвиборча кампанія ще не почалася. Тому повертайтеся і долучайтеся до роботи. Не відволікайтеся на популізм.